Робоча поїздка вдалася. Микола Присяжнюк встиг і сільськогосподарські підприємства відвідати, і земельні питання обговорити. Найбільше уваги міністр приділив свинарству. Каже, це не діло, що українці, які на весь світ своїм салом відомі, самі споживають імпортне. Урядовець підтримав ідею залучення селян до цієї галузі і запевнив, якщо у тих не вистачить грошей на міні-свиноферму, влада допоможе. Завдання не те, щоб громада або селянин купував цей ангар. Саме головне нам тут держава. От тут державно-приватне партнерство повинно спрацювати. Якщо ж партнерство раптом не спрацює, то на такий випадок є план Б. Селяни триматимуть у своїх дрібних господарствах телиць, а влада, звичайно, за гідні гроші купуватиме молоко чи самих тварин. Є програма і дія на компенсацію для сільськогосподарських підприємств в розмірі 7 гривень за кілограм живої ваги для закупівлі телиць у населення і не менше 4300 літрів молока по року, кожному господарству на прирощену голову буде виплачуватись 5 тисяч гривень. Молоко – це добре, а земля ще краще, тож не оминули і теми земельної реформи. Міністр одразу окреслив її головне завдання. Саме головне – не обезземелити українського селянина. А як це можливо, журналістам урядовець пояснив без проблем. Право купувати землю можуть тільки громадяни України. Обмежуємо обсяги купівлі землі в одні руки. Тож усі олігархи-монополісти, бійтеся. Тепер одна особа може придбати не більше 2100 гектарів. До того ж, саме сільська молодь відтепер має першочергове право на придбання землі. Губернатор Олександр Вілкул, який також зустрівся з міністром, додав, що влада селянам у цьому допоможе. Фермери зможуть одержувати вигідні кредити під заставу землі для придбання сучасної техніки, мінеральних добрив, а також нових земельних ділянок. Тож залишається чекати на прийняття цього, як кажуть урядовці, дива закону і сподіватися, що земельна реформа виведе Україну на новий сільськогосподарський рівень. Станіслав Капралов, Олександр Оленіченко, деталі.